У Пилипці навчають людей насолоджуватися кожним моментом життя. Сюди з'їхалися учасники з 11 країн світу віком від 14 до 75 років. Ідея його виникла спонтанно, коли ми зрозуміли, що люди страждають перш за все від того, що вони живуть думками або у минулому, або безкінечними мріями про майбутнє, яке ще не наступило і, можливо, ніколи не наступить. І те, що допомагає, те, що ми бачимо, допомагає людям, які досягають справжнього успіху в житті, це вміння бути в моменті тут і зараз і робити тут і зараз те, що найбільше вплине на їхнє майбутнє. Учасникам тренінгу пропонується прожити 8 днів у горах. Для них проводяться різні вправи, лекції, завдання. Ми забираємо людей мобільні телефони, забираємо їх годинники, ведемо їх високо-високо у гори, де вони прокидаються рано вранці у хмарах. Їм здається, що це туман, але це хмари. Ми купаємося у гірній річці, ми готуємо їжу на військово-польовій кухні. Особливістю цього заходу є те, що люди не знають, що чекатиме на них вже за годину. Вони живуть лише одним моментом. Це особливі вправи, про які ніхто не знає до тих пір, поки там не потрапить. Чому? Тому що якщо людина знає, які вправи її чекають, вона буде чекати вправи і забуде про момент тут і зараз. Вправи, медитації, групові зібрання, величезний шатер ми ставимо на горі, вже поставили. Щоб справді присвятити час собі та поєднатися із природою, від учасників забирають телефони та інші гаджети. Незвично. Ми вже всі настільки залежні від цього, що навіть не уявляємо, як це можна бути стільки днів без зв'язку, без спілкування з близькими. Але звикати будемо, вчитися цьому. Мені подобається, що ми будемо без телефонів, що ми будемо друг з другом. І мене ніщо не буде відволікати від єдинення з природою. Хоча, звісно, вчора був поход дуже тяжкий, складно, дуже жарко, але це треба все витримати. Для того, щоб щось внутрі змінилось, потрібно щось преодолівати. Навіть наймолодші учасники приїхали на змагання з великими сподіваннями. Ожидаю нового опыта, там, понять себя, к чему я иду, и побыть собой. Тренинг триває уже третій день. Розпитали учасників, що їм уже вдалося пройти. Изучающая прогулка по горам, и могли прочувствовать, как мы можем себя вести в этой окрестности, в этой жаре. Взагалі тренінгом, а особливо місцем проведення, учасники задоволені. Кажуть, гори та люди тут надзвичайні. О Карпатах я завжди мечтала, тому що вони відрізняються від наших гор. Тут волшебний воздух. І впечатлення такі, те, що утром просипаєшся, тут роса, облака, звісно, зовсім по-другому. Красиві люди, вкусна кухня. Далі з троєм учасники вирушили в гори, де і проведуть весь тиждень, щоб ловити життя в моменті.